Параграф 40: Наземно повітряне середовище та його мешканці. Живі організми населяють різні середовища життя, наземно повітряне водне ґрунтове. найрізноманітнішим за своїми умовами є наземно повітряне середовище, умови існування організмів у наземно повітряному середовищі. У наземно-повітряному середовищі провідну роль серед чинників неживої природи відіграє освітленість, температура, вологість, газовий склад повітря. На відкритій місцевості у дуплі чи печері кожного мешканця надземно-повітряного середовища оточує повітря. Кількість світла і кисню в наземно-повітряному середовищі достатня, але буває відчутна нестача води. Особливо це відчувають мешканці посушливих районів планети. Характерною ознакою наземно-повітряного середовища є зміни температури. У нашій країні вони спостерігаються кожної пори року та впродовж доби. Пригадай, як тварини і рослини суходолу пристосовуються до життя в умовах недостатньої кількості води, різного освітлення, змін температури протягом року. Життя рослин і тварин у наземно-повітряному середовищі. У багатьох наземних тварин добре розвинені зір, слух і нюх. Достатня освітленість наземно-повітряного середовища допомагає їм добре орієнтуватися завдяки зору. Наприклад, сокіл може побачити мишеня на полі з висоти кількасот метрів. У повітрі швидко поширюється звук, тож наземні тварини використовують для спілкування різноманітні звукові сигнали. Наприклад, побачивши наближення хижого птаха чи звіра, ховрахи свистять. Для інших ховрахів це сигнал сховатися в нору і причаїтися. І ще приклад. Якщо гусенята розбрелися, гуска починає видавати голосні звуки, і за мить до неї приєднується гусак. Це триває доти, доки гусенята не повернуться до батьків. Тварини наземно повітряного середовища спілкуються також за допомогою запахів. Адже завдяки дифузії запахи добре поширюються в повітрі і сприймаються тваринами, у яких добре розвинений нюх. Наприклад, наземні хижаки, вовк і лисиця дізнаються про наближення здобичі за її запахом. Собака може не впізнати господаря по чи вбранні, але обов'язково відчує його запах. Рослини з наземно повітряного середовища отримують сонячне світло і вуглекислий газ, необхідні для утворення органічних речовин, і кисень для дихання. У деяких рослин плоди. І насіння поширюється вітром. Для цього існують різноманітні пристосування. Це і крильця, і литючки та інші. Про тих, хто бігає, стрибає і повзає Мешканці наземно повітряного середовища пересуваються і в повітрі, і по землі. Для цього вони мають різноманітні пристосування. Наземні тварини бігають, стрибають. Це забезпечується різною будовою їхніх кінцівок. Наприклад, олень і кінь бігають, спираючись на пальці, вони вкриті твердим чохлом, що називається копитом. за цією ознакою виокремлено групу копитних тварин. Широкі копита і довгі ноги лося дають йому змогу рухатися по заболоченій місцевості. Менші і вущі копита диких кіз допомагають їм підніматися крутими кам'янистими скелями. Стрибками переміщується зелений коник, жаба, заяць, кінгуру. У цьому їм допомагають задні кінцівки, які сильніші і довші запередні. Вигинаючи хвили подібно гнучке тіло повзують змії. Народжені літати. У повітрі значну частину життя проводять птахи, метелики, мухи та інші тварини. Літати їм допомагають крила. Серед звірів тільки кажани мають крила і здатні до активного польоту. Інші представники звірів лише на деякий час можуть затриматись у повітрі, коли перестрибують з дерева на дерево. наприклад, у білки летяги з боків тіла є широкі складки шкіри, які вона розправляє у повітрі і використовує як парашут. Розглянь на малюнку 147-му приклади пристосувань тварин для пересування в повітрі. Птахи особлива група тварин, здатних до польоту, переміщення по землі і воді. Зверну увагу на те, що серед сучасних мешканців наземно повітряного середовища, здатних до польоту, немає тварин з великою масою. Ясна річ, значна маса заважала б тварині піднімати своє тіло в повітря і рухатися в ньому. Якщо літаючі комахи маленькі і легенькі, то птахи набагато важче, проте вони легко піднімаються у височинь, вправно долають повітряні течії, а деякі ще і полюють у повітрі. Злітати в повітря і переміщуватися в ньому птахам допомагають не лише крила, сприяє польоту пір'я і повітря, яке є в порожнинах кісток. Це робить птаха легшим. Докладніше про те, як птахи пристосовуються до польоту, ти дізнаєшся на уроках біології. Підсумки Умови наземно повітряного середовища досить різноманітні. Провідну роль серед чинків неживої природи тут відіграє освітленість, температура, вологість, газовий склад повітря. Характерною ознакою наземно повітряного середовища є відчутні зміни температури впродовж доби і протягом року. Умови наземно повітряного середовища сприятливі, тому світ його мешканців різноманітний. Тваринам наземно повітряного середовища властиві різні способи переміщення. У них розвинені зір слух нюх. Тварини в наземно повітряному середовищі для орієнтації у просторі використовують органи зору слуху нюху. СТОРІНКА Еродита. За формою дзьоба птаха можна визначити, чим він живеться. Спробуємо це зробити за малюнком 148. Також снігура дзьоб короткий і товстий. Це свідчить про те, що птах живиться насінням і таким дзьобом руйнує міцну шкірочку. Ястроб, орел, сова, хижі птахи. Їхні гострі, загнуті донизу міцні дзьоби допомагають розривати здобич лелеки довгий, прямий, іноді трохи загнутий до гори дзьоб. Ним легко ловити і утримувати слизьку рибу жаб. Ластівка ловить комах на люту, тому її дзьоб короткий, але широкий.